Вітаю вас на моєму творчому каналі студія Оліш Арт. Мене звати Ольга. Я пропоную вам мою авторську роботу. Теплий жилет із якісного екохутра, оздоблений в'язаним та вишитим мереживом, прикрасить вас, зігріє, додасть вашому образу вишуканості і ніжності. Ви будете почувати себе не тільки захищеною, а й неповторною. Детальнішу інформацію ви знайдете в описанні під відео. Щиро дякую за ваш інтерес до моєї творчості та поширення мого контенту.